Олег Ляшко, Радикальна партія. Найкраще увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні – це достойне життя українців в рідній країні. Люди саме за це віддавали своє життя, щоб була чесна влада, чесні вибори, економічне зростання, робота, достаток в різній країні, в рідній країні. От за що люди виходили, мільйони людей на Майдан. От за що більше сотні людей віддали своє життя. Чи пам'ятаєте ви, шановні колеги, про це? Коли замість того, щоб приходити на роботу, їдете Бог знає куди. Чи пам'ятаєте ви, колеги, про це, коли приймаєте закони, які людей, українців, вимушують їхати з рідної країни, щоб заробити собі по закордонах на життя і прогодувати свою сім'ю? Чи пам'ятаєте ви, колеги, про це, про Майдан? Не просто механічне натискання кнопок, а про той дух Майдану, про ту атмосферу Майдану. Про те, що кожен з нас відчував у душі, що країна змінила, що країна йде вперед, що люди вже не зупиняться. На жаль, люди йдуть вперед, зупинилась влада. Не просто зупинилась, а ще й назад відкачує. То от наше завдання, моєї команди, всіх українців, ні кроку назад, тільки вперед. Занадто великі жертви, занадто багато потрясінь, занадто багато викликів. Ми не можемо той історичний шанс, який нам дав Господь Бог, проміняти і повести Україну манівцями, як це робиться сьогодні. Достойне життя в рідній країні, достойний заробіток, достойне життя для наших дітей, повага до України, любов до України, поважати себе. Бо якщо самі себе не поважаємо, хто на світі поважатиме? І припинити принижувати Україну, побиратися. Від "Народного фронту"